Все уже на работе. Похлопав маминими ручками, а зараз в рот їх. Він не хлопав. Він дивився, як це працює. Да, Ромка? Розводив ручки і зводив. Жук, такий жук, да? Ух ти, жук, жук, жук. А давай будемо казати Рома. Рома. Сам намагається скласти. Рома. Давай. Отак. Да? Ромка. Ай, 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 зубками, зубками больно, больно, зубками. Ну, тепер я тебе. Ну, все. Що таке? І що там сталося? І що там сталося? Боцнув за головою. Рамуля. Рока. Що ти там? Вже помала. І що? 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 І що?